В Марганці встановили очисні станції для води, аби люди могли у зручний час набрати питну. З самого ранку півдесятка людей вишикуються в чергу. З двома бутлями для води прийшов місцевий житель Микола. Каже, питну набирає декілька разів на тиждень. Чай пищу готовий. Вроді хороша. Так що все хорошо. Прийшов, відстояв чергу і нажав кнопку старт. Ставив бутилку води і набираєш собі спокійно. Саме так починається ранок місцевого жителя Антона Кононенка. Чоловік живе поруч з очисною станцією. Воду набирає собі та допомагає сусідам похилого віку. Я набирав, от це 18-28 літрів. Я думаю, десь на тиждень вистачає десь 30 літрів. Ну, це якщо нею, якщо готувати їжу, пити чай. Чоловік каже, воду з крану використовують для технічних потреб. До встановлення станції питну набирали зі свердловини або брали на пунктах видачі. Вистояти в черзі за водою, може для когось це вже проблема, але якщо взяти і так подумати, ті окуповані території, де взагалі води немає, вони там нікому не потрібні, то я думаю, краще вистояти за водою, де вона є. Навіть при температурі мінус 8 градусів очисна станція працює. Вода подається без перебоїв та не замерзає. 10 подібних локацій облаштували по усьому місту. Вода подається на станцію зі свердловини, яку пробурили минулого року, каже начальник насосно-фільтрувальної станції Сергій Хників. Тут вона зберігається у спеціальній ємності. Далі подається на саму станцію очистки. Проходить первинне фільтрування, далі через систему осмосу вона повністю очищується, збирається у ємність уже питної води чистої, а далі перед подачею користувачам вона ще проходить обробку, дезінфекцію озоном. Станція очистки обробляє 700 літрів води на годину. Сергій каже, щодня на одну локацію в середньому подається 5 кубів. Після підриву росіянами Каховської ГЕС 6 червня 2023 року через резервне водосховище фахівці змогли подавати людям лише технічну воду. А зараз за допомогою таких станцій покривають потребу в питній у більшій частині міста. А до віддалених населених пунктів, де неможливо пробурити свердловину, організовують підвіз. Є певні проблеми ситуаційні з погодними умовами, з обстрілами, де не завжди прям своєчасно є змога, але більш-менш ситуація на контролі постійному і всі місця не забезпечені водою. Загалом 23 такі станції працюють у громадах Нікопольського та Криворізького районів. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.